України! Рота почне силувати з нагоди вашого прибуття вишикувана! Екіпажі кораблів, бійці морської піхоти, пілоти морської авіації, як і належить військовим морякам, відвічають своє професійне свято в морі. На блокпостах, базових таборах, оберігаючи незалежність, недоторканність нашої держави. Я хочу подякувати всім військовим морякам за вірність держави, мужність, професіоналізм та відвагу. Минулого року військові моряки вперше відзначили День флоту України не в Севастополі. Всі, хоч не надто бучні урочистості, відбулись 27 липня в Одесі та поруч з нею на борту флагмана українських військово-морських сил фрегата «Гетьман Сагайдачний». На той момент, майже півроку тому, не існувало концепції розвитку Збройних сил України і військово-морських, зокрема. Як, власне, не існує такої концепції і сьогодні. Попередньо буде два морських райони. Це у нас Азов і Чорне море. Будуть відповідні бази. Поки остаточне рішення ще по визначенням і розміщенням баз військово-морських немає, тому я не буду на цьому останавливатись. Що стосується освіти, освіта в нашому академії військово-морських сил буде тут, в Одесі. Поки ми розвиваємося на академії, яка є в Одесі, гражданська. Там є факультет, на цьому факультеті, поки ми свої, відповідно, розгорнемо науковий потенціал військовий. Що стосується будівництва кораблів, для цього в нас достатньо є бази в Ніколаєві, там, де будували і будуються наші судна. А стосовно повернення бойових кораблів? Робота ця ведеться, всі кораблі, які залишилися в Криму, будуть повернуті. Тим не менш, Росія так і не повернула з Криму низку українських кораблів. Серед них єдиний та багатостраждальний через вимушену багаторічну відпустку не могли з офіційною версією акумулятор придбати – підводний човен «Запоріжжя». Лише 2012 року він нарешті вирушив у море. Це взагалі окремий антипам'ятник нашим псевдокерівникам флоту і держави. Залишається в окупованому Криму і добре відомий миколаївцям великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський». Названий на честь того, хто визволяв місто корабелів від загарбників 70 років тому і загарбаний у 21 столітті вчорашніми начебто братами з Північного Сходу. Майже рік. У 2012-2013 цей ВДК перебував на ремонті на Чорноморському суднобудівному заводі. І коли йшов назад, до Криму, 16 травня позаминулого року, ніхто не міг собі уявити, що незабаром кораблю доведеться протистояти провокаціям та відбиватися від зазіхань з боку російських військових. Водночас з Криму до континентальної частини України виходили ті, хто не мав і не бажав мати нічого спільного із зрадниками в погонах. Серед яких були і адмірали, і вищі керівники ВМС, Генштабу та взагалі Збройних сил України. З офіцерами і матросами, для яких не виникало питання, чи виходити на континент, чи перейти на бік Росії, я спілкувався у квітні 2014 року в Очакові, на базі відпочинку «Борисфен», куди їх тимчасово оселили із сім'ями. Особисто мені найбільше запам'яталась позиція тих, хто народився в Росії, але на зраду України не пішов. Я сам родився в Санкт-Петербурзі, вирос в Криму. Приїхав служити на Україну. Так, більшість 50 на 50, і кримські, і зі всіх регіонів України. В Южно-Морській базі воєнслужащі проходять службу. Отець починав службу при Совєтському Союзі, по розподіленню попав в поселок Новоозерне. Ну, звісно, сім'я приїхала разом з ним, там я і вирос. Потім поступив на Химарське училище в Севастополі. Після окончання по розподіленню попав в Харківську область, город Балаклея, де служив на арсеналі 8 років. Потом по семейным обстоятельствам перевелся в Крым, поселок Новоозерное. В нашей семье было сразу принято решение ехать продолжать службу на Украину. Хотя и родители у меня, и у жены остались в Крыму. Все родители, что с ее стороны, с моей стороны, нас поддержали, поэтому мы поехали проходить дальше воинскую службу на Украине. Я 74 года жил в Крыму и рожденный в Ленинграде.
И с Украиной связи никаких практически нет. Поэтому, в общем-то, для меня Крым больше дом, чем вражеская территория. Ну, тогда, если удастся вам это сформулировать, с какими чувствами вы туда ехали? Противно и обидно. Основные чувства. Ну, может быть, еще и стыдно. Но стыдно не буду говорить за кого. А надежда? Надежда, что вернется Крым? Ну, это глупо думать об этом. Я даже не собираюсь там комментировать некоторые высказывания отдельных политиков. Крым надо было не возвращать, а не упускать. Поэтому я не думаю, что это вернется. ВМС та, зокрема, корабельний склад, і раніше не дуже, м'яко кажучи, потужний, тепер став ще слабшим. Ну, флоту не було як такового. Вот. Діло в тому, що, скажімо так, воєнно-морські сили – це практично взагалі прийнято в світі найменування тих морських сил, які є в різних державах, а поняття, так сказати, флота – вот. Ну, это так, как мы привыкли по нашей советской терминологии, то оно, как правило, применяется крупным морским государством, которым Украина, к сожалению, не является. Более того, она сегодня уже фактически не является морской державой и с трудом называется прибрежной с потерей Крымского полуострова. Независимо от событий прошлого года, если принимать во внимание, что за последние 20 лет ни одного корабля, это же катер, не было введено в состав флота. Если наш самый современный корабль, фрегат «Гетьман Сагайдачный», который вообще-то не совсем фрегат, а пограничный сторожевой корабль по назначению, с нормативным сроком службы 25 лет, который через несколько лет уже истекает, то анализировать нечего. Из действующего корабельного состава модернизировать нечего, потому что все это, все эти средства давным-давно уже устарели, и нет смысла в них вкладывать какие-то деньги, модернизация – это дело дорогое. Поэтому впереди может быть только замена. Но опять же, в каком количественном составе, в каком качественном составе, это опять же до сих пор толком не определено. Отже, після виведення залишків вітчизняних військово-морських сил з Криму одразу постало питання вибору місця або місць базування штабу бойових одиниць і з'єднань. Кораблі, що вдалося вивезти з півострова та вцілілий особовий склад, здебільшого розмістили в Одесі. Хоча вже навесні спочатку миколаївські ветерани армії, ВМФ та спецслужб, а згодом і місцеві депутати звернулись до керівників держави із пропозицією перебазувати військово-морські сили до нашої області. Ці документи звернення перегукуються із заявами про неспроможність Миколаєва прийняти флот, котрі звучали останніми днями, від, в тому числі, старших офіцерів ВМС. Адмірал Ігор Кабаненко по пунктах намагається довести, що Миколаїв неспроможний прийняти флот. Зокрема, мовляв, через відсутність інфраструктури. Наш поважний експерт вважає інакше. І те, що він миколаєвець, не робить його висновки менш об'єктивними. Якщо ми хочемо мати свої воєнно-морські сили, комплексні, збалансовані, способні виконувати поставлені перед ними задачі, то формировать, а нам их надо формировать практически заново. У нас нет военно-морских сил, есть только отдельные элементы. Это все нужно делать, на мой взгляд, на базе Николаева. Там и есть, так сказать, и примеры, и история, и доводы. Ну, их уже достаточно много было изложено. Поэтому я считаю, что речь должна выйти не только о штабе, а в принципе о базировании военно-морских сил с главной базы город Николаев, где есть и соответствующая инфраструктура, и ремонтные мощности, и строительные мощности, и учебные мощности, и так далее, и так далее, и так далее. А если
не хотим ничего делать и просто будем дожидаться, пока военно-морские силы Украины умрут окончательно, то нужно поставлять все в Одессе, а дальше как Бог даст. Поэтому давайте просто их разбирать по элементам. Значит, ну опять же, что такое флот, да? Ну есть корабельный состав, который где-то должен базироваться, стоять у стенки и так далее. Это есть возможности и в Николаеве, и в Одессе, еще нужно сравнить, где лучше. Но в принципе, что касается причального фронта, то Николаев, с учетом даже того, что у нас есть сегодня, значит, тут вполне соответствует условиям базирования кораблей, которым никаких, скажем так, суперспециальных требований по обеспечению там, электроэнергии, водой, топливом там, и прочими рабочими средствами не предъявляет. Что касается казарм, складских помещений, учебных частей, вот, то у нас он, прекрасная школа связи в городе Николаеве с хорошей инфраструктурой. У нас судостроительные, судоремонтные возможности. У нас основное предприятие машиностроение судового. У нас нормальный вуз, который в том числе может стать по каким-то отдельным вопросам учебной базы для личного состава ВМС. Это наш национальный университет кораблестроения. Ну и немаловажно, это, скажем так, наша история, прошлое, менталитет жителей города Николаев, которые к флоту всегда имели и имеют особое отношение. То есть флот – это то родное, на чем вырос этот город. Вот. И я понимаю, что дух николаевцам, их отношение к флоту, оно, так сказать, неизменно на протяжении столетий. В отличие от Одессы, торгового города, к которому прекрасно отношусь. Противники переведення до Миколаєва називають загрозою той факт, що ВМС перемістяться на 200 кілометрів ближче, порівняно з Одесою, до лінії бойового зіткнення. Забуваючи, можливо, що одним з імовірних джерел терористичної загрози обґрунтовано вважають сусідні з Одещиною Придністров'я. Загалом, прибічники збереження ВМС в Одесі часто плутають безпеку флоту та його функціональні завдання. В Одесі, мовляв, безпечніше. А якщо з'явиться реальна загроза, то де ж бути флоту, як не на передовій? Водночас Миколаїв називають менш морським містом через певну віддаленість від морського узбережжя. А що значить удален? І хорошо ли це, чи плохо? Це, опять же, з якої точки зрения смотреть. И каким образом мы собираемся свой флот использовать, и что будет в его составе. Дело в том, что есть достаточно много стран в мире, можно сказать, поискать, привести примеры. Флоту не обязательно базироваться вот прямо непосредственно на морском берегу. Есть базы, которые, так сказать, задвинуты внутрь территории, и не всегда это плохо. Во всяком случае, с сегодняшних, так сказать, проблем мирного времени, я имею в виду террористические действия и прочее, это не есть плохо. Это есть хорошо. Более того, ведь если вспомните историю нашего города, то как защищался Николаев от нападения с моря? И острова намывали, и артиллерию на них ставили, и еще кучу мер предпринимали. Поэтому, опять же, нужно сравнивать угрозы, существующие сегодня, даже в мирное время, для того же флота, и сравнивать, так сказать, географию одного и второго места. И я считаю, что Николаев не проигрывает перед Одессой ни в чем. А что такое далеко? Далеко это все относительно. Лиман-то у нас совсем короткий, канал короткий. Поэтому что хуже, что лучше, сказать сложно. Это же, скажем так, флот, это же не пожарная часть по вызову. Прозвенел звонок, и все куда-то помчались. Это же несколько иначе. У зверненні миколаївських ветеранів-військовиків та силових структур, зокрема, йдеться про те, що наші предки все розрахували, коли визначали Миколаїв як штаб-квартиру Чорноморського флоту. З точки зору управління флотом, Миколаїв рівно віддалений від західного та східного кордонів України. Портовий характер Одеси полегшує ведення розвідувальної та диверсійної роботи проти флоту. Профільні об'єкти ВМС можуть розташовуватись і в районах Миколаївщини, природньо в Очакові, військово-морська авіація у Вознесенську тощо.
8 січня на брифінгу міністр оборони України Степан Полторак озвучив офіційну версію. Щоправда, у нього поцікавились, чи не планується перевести до Миколаєва штаб ВМС, а він говорить про базу. Різниця між органом управління та повним складом кораблів, матросів і офіцерів начебто очевидна. Щодо перенесення бази військово-морських сил з Одеси до Миколаєва, моя думка і моє переконання в тому, що це робити не потрібно. Одеса є морським городом, і в планах такого у нас немає. Тоді, коли буде кінцева концепція завершена, ну, тоді будемо приймати кінцеве рішення. Але на сьогодні так питання не стоїть про перенесення військово-морських сил у Миколаїв. В своє время, коли Екатерина II вплотную зайнялась флотом, а була розруха повна, вже після Петра в російському флоті нічого хорошого не відбувалося. От вона прийшла до одного виводу і заявила, по-моєму, канцлер, не пам'ятаю, приписав їй цю фразу. Ну, це странне діло. Кораблі у нас є? Є. Моряки є? Є. А флота нет. А в Україні у нас сьогодні все з точністю до наоборот происходит. У нас кораблей нет, моряков нет, но мы считаем, что флот есть. Значит, для того, чтобы можно было заниматься, так сказать, ну, условно будем говорить, флотом, а еще раз повторюсь, что флот без программно-целевых методов не развивается, не планируется, не строится, не существует. Нужно пройти ряд шагов. Это классика, это прописные истины. Но сначала нужно определиться, сделать прогноз военно-политической обстановки, среднесрочной, долгосрочной, учитывая, что все кораблестроительные программы – это 25-30 лет. Дальше выбрать тот опорный вариант или опорные варианты для нашего государства. Дальше определиться с теми силами вооруженными, которые должны этим вариантам соответствовать. Далее определиться роль, место ВМС в составе этих вооруженных сил. Дальше определиться с потребным составом корабельным ВМС, какой же он все-таки будет. И только после этого разрабатывать, так сказать, кораблестроительные программы, планы строительства флотов, комплексные и так далее, и так далее, и так далее. Но кто, когда эти шаги будет делать, я, честно говоря, не знаю. Сейчас говорят в средствах массовой информации о нашей новой оборонной доктрине. Но что оно будет из себя представлять, на чому оно будет базироваться, когда это все будет, сказать сложно. Основне питання цієї програми, я гадаю, залишається відкритим. Певне світло на перспективи флоту, тобто військово-морських сил, може пролити затвердження державного оборонного замовлення на 2015 рік. Тоді, зокрема, стане зрозуміло, чи продовжаться роботи з будівництва новітнього українського корвета. Поки що майбутнє ВМС доволі туманне. Отже, ми не востаннє торкаємось цієї теми.